Придбав днями трактор. Новий трактор. Це перший трактор у моєму житті. Так що спробую сьогодні засняти вам відеоогляд. Про нього розкажу трошки, поговоримо. Це трактор Ловол 504, 50 кінських сил. Я його придбав з ціллю возити цей мобільний курятник по полю. Мені потрібно раз в 2-3 дні передвигати його на 50-100 метрів. Подивимось трошки пізніше, як він справиться з цією задачею. Також детальніший огляд зараз, трошки пізніше я вам про нього відзніму. Зараз хочу переїхати в нову локацію, до лісу, до ялинок. Поїхали? Ну, тут мені більше подобається. Все, виключай. Ми приїхали. Ну, не пробило. На тракторі встановлені гарні колеса. Це переднє колесо 8,3 на 20. Заднє колесо 12,8 на 28. Ну, чесно кажучи, сюди проситься 30-ті колеса, як на Т-40 я поставив. Бо тільки що їздив по піску, то ну так, важкувато закопується. Трактор дуже тяжкий, він, здається, 2300 кілограм важить. У нього на колесах обтяжувачів немає. Є тільки обтяжувачі напередок. 6 блоків по 25 кілограм. Є у нього повний привід передній. Передок підмикається. Оце тільки мені цікаво, не знаю точно, коли повертаєш, чи потрібно вимикати передок, чи є, чи працює диференціал на поворотах, коли вимкнений передній привід. Хто знає, напишіть в коментарях. Значить, дуже класна система захисту крил зроблена, так як виворіт дуже здоровий, і щоб крило не чіпляло бочину, воно вміє повертатися. Механізм такий на пружині розміститься. Дуже багато тавотниць різних. Все треба пасти, спрацювати. На тракторі встановлений двигун 50 кінських сил. Атмосферний, дизельний, об'ємом 3,2 чи 3,3 літри. Встановлений з заводу акумулятор на 100 ампер. Тут ще має встановлюватись радіатор кондиціонера, але це дорожча комплектація. На 1000 доларів дорожче, я не захотів її брати. Я гадаю, що кондиціонер мені не потрібний. Встановлений воздушно-масляний фільтр повітряний для двигуна. Тобто ми просто його промиваємо, замінюємо мастило по мірі забруднення. Не знаю, це плюс чи мінус. Одні кажуть плюс, інші кажуть мінус. Мені здається, це плюс, тому що мастило поміняв. Ніяких тобі розхідних елементів докуповувати не потрібно. Дуже потужний передній міст. Все зроблено класно. Для поворотного механізму зроблений такий захист, щоб його не пошкодити об якісь пеньки чи палки. Виглядає дуже так прям потужно. Встановлений бак ємкістю 60 літрів. Ось він, і він йде аж під кабіну. Під низ. Знизу класна така металевий захист для баку. Сам бак пластиковий. І спереду металевий захист для нього. Зручно набирати пальне сюди. Ніпеля для підкачки колес теж мають захист, щоб гілками не пошкодити їх. Резина китайська, на них навіть проглядаються китайські іерогліфи. Ззаду трактора трьохточкова навіска
дуже потужна. Щоправда, досвіду з іншими тракторами в мене немає, але виглядає все дуже добре, такі розтяжки потужні. Оцю точку третю я зняв, так як вона мені зараз тут лишня, щоб вона не тіліпалась тут. Дуже потужно виглядає трансмісія, чулки, встановлений фільтр масляний для гідравлічної системи. Основне гідравлічне масло знаходиться ось тут, у корпусі самої трансмісії задньої. Це для неї щуп для перевірки рівня мастила. І встановлений додатковий бак для мастила. Якщо ви використовуєте якесь навісне обладнання, яке потребує багато масла, і вам його може не вистачити із основного резервуару, то ви сюди просто доливаєте мастило і все. Воно звідси береться, фільтрується через фільтр, і у вас збільшується об'єм. Встановлено додаткових два розподільники, які ви можете використовувати на швидкороз'ємах для вашого додаткового навісного обладнання. Також тут виведені дві пневморозетки, якщо у вас чи прицеп з гальмами, або ви хочете просто, може, пістолетом колеса підкачувати, то два виходи пневматичних. І також є електророзетка для причепу. Сам ресивер компресора, тут встановлений компресор. Я компресор вимкнув зараз, щоб він мені не зношувався. Є такий перемикач. Вимкнено. Стильні фонарі. Подивимось на кабіну. Двері відкриваються з обох сторін. Такі здорові проходи. Дуже зручно сідати. Зручна посадка. Руль має регулювання висоти. Підлаштовуєте під себе. З елементів керування ручний газ, реверс, має вперед, нейтраль і назад. Три понижені передачі, вірніше, одна понижена, одна середня і одна підвищена передача. І коробка перемикання, чотири передачі коробки перемикання. Ітого у нас 3 умножить на 4, 12 передач вперед і 12 передач назад. Тут підмикання передку, стояночний тормоз. По праву руку два важелі керування трьохточковою навіскою. Це швидкість потоку регулює і регулює висоту підйому, позиційний перемикач. Це два важелі керування додатковим навісним обладнанням, додатковий розподільник на ті виходи ззаду, які я вам показував. Керування клоочисниками, передній і задній, керування освітленням і обігрів пічки, обігрів салону. Направлення повітря на скло, направлення на водія і режими потужності пічки. Рівень палива, оберти двигуна, температура, козирьок від сонця. Люк. Ну і заднє скло. Чудовий огляд, якщо під'їжджати до якогось обладнання для навіски чи прицепу, то клас.
поїдемо, трудові випробування проведемо. Запускається класно, шикарно. Шляхова техніка. Заднее место.